30 років назад це була команда, чемпіонами району ставали, були володарями кубка, займали, грали на перші сколоси серед кулатої фізкультури області. Наша команда майже вся з 58-го року народження. Ми приїхали сюди не перемагати, коли це Звірів гримів років 30 назад. Зараз приїхали просто побігати. І от благодаря Ващуку отримуємо це удовольствие. Турнір треба проводити кожен рік, а може навіть два рази на рік. Yeah.
дякуємо організаторам за досить вдало так організовано проведений турнір. Все-таки тут люди зібрали, скільки за 35 років. Дехто приїхав для себе пограти, дехто приїхав ще довести свою майстерність. Але на даний момент думаю, що було, звичайно, дві найсильніші команди. Це Жадищин і Ківерці. Ну, це футбол, вони казалися чуть на гол більше один. Забили, то й ми програли. Нічого страшного, думаю, що все нормально, ми задоволені. Так, і всі, так, що дуже вдячні за турнір. І до нових зустрічей, думаю.